Передусім, там, де ви зараз, розкажіть, будь ласка, я правильно розумію, що зараз щось на кшталт ротації або злагодження, розкажіть, де ви? Так точно, де не хочу називати місце, але після багатьох місяців важливих боїв під Бахмутом нашому батальйону дали певну ротацію, перезлагодження, тренуємося, готуємося, долучаються нові добровольці гвардію наступу в батальйон «Свобода», це і 3-й батальйон, і 4-й батальйон 4-ї бригади «Рубіж», і готуємося до виконання наступних задач, які будуть поставлені, поки невідомо які, але... Наша бригада, бригада «Рубіж», продовжує виконувати задачі на Бахмутському напрямку. Щодо Бахмутського напрямку, що можете сказати, можливо, з інформації від ваших побратимів, які продовжують перебувати там? Наскільки ми розуміємо, зараз все на етапі вже конкретно вуличних боїв. Причому ці вуличні бої відбуваються навіть не в приватному секторі, а в секторі висотної забудови. Як людина з досвідом військовим, можете розповісти про особливості таких боїв? Які вони? Дуже така особливість, те, що ворог продовжує використовувати всі тактики, які вони пробували протягом всієї війни, протягом більше ніж року. Це і тактика вогняного валу, так і певними одноразовими групами з такими ваньками мобілізованими або зеками-злочинцями, які працюють у вигляді живої наживки, виявляють передню лінію оборони, сил оборони Бахмуту і після цього вже наступний час, наступну добу або наступні декілька днів ведеться прицільний такий артилерійський, танковий, великокаліберний вогонь для того, щоб подавляти ті чи інші вогнеточки. І Бахмут перетворюється просто навіть не на груду каміння, а на груду осколків від каміння, тому що жодний навіть від багатьох будівель навіть цілий цеглин не лишається. І ворог, бої ведуться фактично там за кожен будинок, за кожен метр, за кожну вуличку, перехрестя. І сили оборони зараз ведуть бої по фактично лінії залізної дороги. От лінія дороги, залізна дорога відділяє західну частину Бахмута від східної частини Бахмута певним чином. І зараз сили оборони повністю контролюють ту частину, певну західну частину, і ведуть за нею дуже успішні бої, адже ворог несе надзвичайно великі втрати і сконцентрував свої зусилля саме на просуванні в міській забудові. Тобто певним чином не можна казати, він послабив вплив, але стабілізована лінія оборони по напрямку трас цих Костянтинівка, Бахмут, Часів Яр, Бахмут тощо. Але і під цим стабілізована лінія криється щоденний, щогодинний героїзм тисяч українських бійців, бійців Збройних сил Національної гвардії. Власне, ми включаємо наших воїнів наживо, коли у них є можливість, вони долучаються до нас так само, як ви, для того, щоб від першої особи розповісти реалії, для того, щоб глядачі, українці не сприймали війну лише як мапу або військову мову Генштабу, а розуміли буквально такою мовою від першої особи, наскільки важко вдається тримати цю лінію фронту. Пане Володимире, цивільні там лишилися у Бахмуті? Чи вже в таких умовах? Такої інформації я не маю, тому що сам зараз там не перебуваю. Але те, що пам'ятаю по досвіду боїв за Рубіж, за Сєвєродонецьк, навіть особливо часу немає в боях, скажімо так, слідкувати за цивільними, тому що наша задача – виявляти будь-який рух ворога, наносити вогневе ураження по ворогу, захищати наші позиції, не давати ворогу просуватися, тобто пресікати всі його спроби. Була інформація щодо контингенту ворожого, вже далі хочу розпитати, тому що була інформація певний час тому, що сили вагнерівських найманців, які буквально такі м'ясні атаки влаштовували, їх підсилили вже підрозділами ВДВ, тому що у них самоціль захопити Бахмут. Чи той час, коли ви були безпосередньо в епіцентрі подій, ви бачили зміну якусь в тактиці ворожих дій? Тобто ці ВДВшники, вони якось проявляли свою, скажімо так, більшу підготовленість або діяли приблизно так само, як вагнерівці? Те, що, власне, наші підрозділи, то фактично з 1 січня, коли блазні бункерного діда зганьбилися і не виконали певний свій дедлайн до Нового року взяти Бахмут, то тоді відразу ж на багатьох напрямках ми побачили зміну, зокрема на нашому напрямку, де ми тоді виконували задачі, вже тоді були введені регулярні частини десантури, які, це частини, які були поповнені новими баньками, мобілізованим м'ясом після після того, як ці частини були розгромлені десь під Києвом, під Херсоном або під Харковом, їх там декілька місяців навчали питоковиту марширувати на полігонах, тактиці там часів окупаційної війни в Афганістані або в Чечні. Цією тактикою їх посилали знову на замість знищених на той момент частини підрозділів приватної військової компанії. Тому застосування регулярних військ з 1 січня фактично відбувається в тій чи іншій мірі. І те, що зараз відомо, то вагнерівці виконують виключно функцію там штрафбатів, тобто живої приманки для того, щоб вже потім регулярні частини, виявивши наші вогневі точки, наносили по ним вогневе ураження. Але є певні засоби протидії, є певна тактика протидії, і оці конвейерні м'ясні атаки теж для ворога не панацея. Вкотре українська армія доводить, що сучасна війна – це не війна, тобто не виграється кількістю живої сили. Так, це важлива перевага, але перевага в першу чергу має бути в технологіях, в хитрості, в розумі, в військовій тактиці і в технологіях. І ще в підтримці тилу, в дуже-дуже необхідній підтримці тилу. І оскільки зараз ви маєте таку певну оперативну паузу, злагодження, відновлення, звісно, запитаю вас про потреби підрозділу, куди спрямувати сили волонтерам, які хочуть саме в вашому підрозділу бути корисними. Дуже багато витратних матеріалів, це ті самі, фактично, один пікап на Бахмутському напрямку, це там 5 днів тиждень. Один дрон, це так само 5 днів тиждень, там декілька тижнів максимум. Ті самі Бандера павери, Екафлоу, все це потрібно, тому що це технологічні речі, які дуже сильно спрощують життя кожного солдата. Це комунікація, це логістика, це мобільність, це ефективність. Тому в першу чергу хотів би попросити максимально допомагати нашому батальйону, нашим батальйонам, точніше 3-4 батальйонам «Свободи».